Наші вітання глядачам телеканалу «Аверс». Ми продовжуємо серію спілкувань про особливості регіонального ринку праці. Ми говоримо не вперше з директором Волинського обласного центру зайнятості Роман Романюк. Мої вітання, так і хочеться сказати, в студії, але сьогодні ми в вашому робочому кабінеті і, власне, в самому Волинському обласному центру зайнятості. Тому, мабуть, забігаючи наперед, питання обов'язково будуть, як вам тут працюється. Але, в першу чергу, мабуть, з оперативного днями відбулася регіональна рада професійної освіти. Власне, якраз про особливості регіонального ринку праці там, здається, і йшлося. Так, ну, перш за все, дякую за чергову зустріч. Як завжди, приємно зустрітися, поспілкуватися, розказати нашим телеглядачам, що відбувається, наскільки актуальні зміни є на ринку праці. Ну, і безумовно, буквально вчора відбулося засідання Ради професійної освіти, де обговорювали важливі питання, фактично регіонального і державного замовлення. Адже наступний 2021-2022 навчальні роки потрібно як спланувати правильно щодо кількості набору тих чи інших професій і безпосередньо в кількості учнів. Точно так само потрібно чітко зрозуміти, і від мене найбільш важливо, всі очікували інформацію щодо прогнозу ринку праці. Адже, знаєте, тут найважливіше – це повинні ми навчати не заради навчання, я завжди говорю, а заради кінцевого результату. А кінцевий результат – це успішне працевлаштування кожного випускника. А воно можливе тоді, коли молода людина вибере реальну професію, яка затребувана на ринку праці. Бо дуже часто буває, що молоді люди йдуть за тими професіями, які є престижні, модні, а потім насправді дуже складно знайти роботу. Тому вчора була досить така жвава дискусія, таке, дійсно, я скажу, активне обговорення. Я мав доповідь щодо прогнозу ринку праці. І я думаю, що в подальшому ми максимально будемо конкретно, чітко і якісно формувати держзамовлення. Тільки з одною метою – задоволення потреб ринку праці. Адже доволі часто, скажу, у нас відбувалося зовсім навпаки. В нас відкривалися професії з можливості набору учнів. Тобто, якщо на цю професію буде попит, то ця професія відкривалася. Насправді має бути трішки по-іншому. І треба підвищувати рівень престижності робітничих професій, потрібно популяризувати робітничі професії тільки для того, що є можливості працевлаштування. Адже, якщо взяти загалом всі вакансії, які в нас є, неодноразово, я вже це повторював, і станом на сьогоднішній день, 62% від загальної кількості вакансій в області – це робітничі професії. Сьогодні, як і раніше, переважній більшості ринок потребує робітника. А це означає, що випускнику навчального закладу буде легко знайти роботу. Будуть варіанти. І повірте, що сьогодні робітничі професії доволі таки гарно оплачуються. Ну, але в тому контексті, все ж таки, чи не буде образливо це для тих, хто здобуває вищу освіту і там гуманітарну, економічну, юридичну, ну, те, що ми зараз чуємо від вас, дійсно, ми ще далі про це поговоримо, тому що це надзвичайно актуально зараз в період фактично вступної кампанії. Чимало людей просто зараз обирають своє майбутнє. І дійсно, як ви кажете, чи не станеться так, що ми вкотре і вкотре будемо отримувати науковий баласт, який потім буде шукати роботу вже в робітничій площині, маючи за плечима 5 років, там чи 4, і плюс багаж знань, який буде просто носити з собою. Я дуже не хочу говорити, що це є науковий баласт, точно ні, але насправді ситуація показує дійсно реальну картину, що на обліку сьогодні в центрі зайнятості, знову ж таки, переважна більшість з категорії безробітних – це є люди з вищою освітою. Тому що так в нас уже, як кажуть, повелося про те, що вища освіта в нас є соціальний статус. І доволі такі батьки, прагнучи кращого для своїх дітей, вони є визначальними в виборі тої чи іншої професії, в тому числі чи робітничої, чи вищу освіту здобувати. І батьки спонукають дітей, підтримують фінансово, в тому числі, здобувати вищу освіту. Адже, ще раз повторюся, це доволі часто просто соціальний статус.
ти маєш вищу освіту, а далі, ну це вже далі. Ну, Романе, соціальний статус, поняття дійсно, ми от з вами зачепили тему освіти, тому що це напряму пов'язано з потім працевлаштуванням або непрацевлаштуванням. Ось, це така реалія. Ми справді дискутуємо часто із якраз представниками освіти про, ну, одна справа, як ви кажете, це престиж, це соціальний статус, але це, як то кажуть, в кишеню не покладеш, здебільшого. Будемо реалістами, і ми стикаємось часто з тим, що освіта є замкнута сама в собі. Тобто фахівці закінчують навчальний заклад, потім далі переходять на наукову і викладацьку роботу. Ну, тобто, фактично, це замкнуте коло. А на практиці це, даруйте, можливо, навіть часто не затребувано. Ну, від мене, знаєте, завжди всі очікують реального стану справ. А він об'єктивний. Ну, сьогодні ринок потребує робітника в переважній більшості. Я не говорю про те, що немає вакансій для представників вищої освіти. Звичайно, є, але їх значно менше, ніж та кількість випускників, яка реально по факту випускається. І доволі, знаєте, ми зійшлися до того, сьогодні, звичайно, вже трішки менше тих приватних вузів, але вища освіта у нас таки бізнес. Тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що це дороговартісне навчання, і відкривають ті спеціальності, які є престижні, які є модні. Доволі таки часто буває. Ну, модні чи затребувані на ринку – це, мабуть, різні речі. Зовсім різні. Mm-hmm. Ну, в більшості переважні різні речі. Але мені приємно говорити про те, що сьогодні повернуся все-таки до профтехосвіти. Знаєте, завжди роботодавець від працівника хоче, щоб він був сучасний. Щоб він здобував знання на сучасному обладнанні. А ми звикли, що професійно-технічні навчальні заклади – це десь той залишки пострадянського минулого, обладнання старе, застаріле і так далі. Сьогодні вони дійсно дуже оновлюються. За останні 2-3 роки вони суттєво оновили свою навчальну матеріальну базу. Ми неодноразово, я був присутній на відкритті сучасних, суперсучасних професійних навчальних центрів. Зокрема, от в Камінь-Каширську нещодавно відкрите в напрямку кулінарії, кухарі, кондитери, та там обладнання на 4 мільйони гривень. Там таке обладнання, що жоден нас, навіть найбільш престижний модний ресторан області, його не має. А учні мають можливість здобувати там знання, практику, досвід. І розумієте, наскільки вони будуть потім при випуску, після випуску, конкурентні. Та вони дадуть, вибачте, ще фору багатьом модним рестораторам в Києві навіть. Тому я про те, що потрібно дуже активно сьогодні продовжувати оновлювати, осучаснювати навчальну матеріальну базу. Адже коли приходиш сьогодні до роботодавця, чи СКФ, чи будь-яке інше підприємство, яке є сучасне, в якого сучасне обладнання, ну ти не можеш якісно, нормально працювати, коли ти вчився на застарілому обладнанні. Тому сьогодні це динамічно відбувається. Ну і загалом, знаєте, як кажуть, випускник на випускника не похожий. Комусь краще даються знання, хтось краще практично вміє виконувати роботу. Але потрібно підвищувати в тому числі професійний рівень кожного випускника. Знаєте, так я ще раз хочу підкреслити, що ми спілкуємось про суть центру зайнятості, про ринок праці, але ми, мабуть, це підказує час і ситуація, що ми говоримо в контексті здобуття освіти як способу потім працевлаштування. Але все ж таки аспект державного замовлення. Щойно пролунало, що так чи інакше освіта – це бізнес. Ну, гаразд, так чи інакше, будь-що, що пов'язане з вкладенням, а потім практичною реалізацією, це можна назвати бізнесом. І освіту також. Але тут ми маємо момент державного замовлення. Тобто те, що гарантує, так, держава гарантує. Держава фінансує, і фінансує в першу чергу, адже дивлячись на останні тенденції, коли профтехосвіта вже передається фактично на баланс, на утримання місцевих бюджетів, то тим більше гостро постає питання щодо фінансування. І вчора одне із головних питань, яке обговорювалося, знову ж таки, фінансування. Адже це навантаження, яке лягає на місцеві бюджети, ну, на обласний бюджет. Місцевий бюджет, умовно кажучи, повинен вирішувати, що ми фінансуємо. Саме так. Саме тому і сьогодні гостро постають вже дискусійні оці питання щодо необхідності
необхідності підготовки тих кадрів чи відкриття іншої спеціальності. От зараз народжується реально через призму фінансування. Сьогодні відбуваються дуже правильні речі, що навчання повинно бути заради кінцевого результату, успішного працевлаштування і задоволення потреб ринку праці, а не трішки так, як було в нас раніше. Ну гаразд, а тоді все ж таки з державним замовленням одне діло, але ж чи може справді центри зайнятості виступати дійсно таким дорадчим інформаційним органом за будь-яких обставин, комерційна освіта, платна освіта, хай там без державного замовлення і, умовно кажучи, без державної гарантії, але кожен обирає собі сам, кожен аналізує своє майбутнє, будує його на власний розсуд, за власну інформацію, але чи може в такому контексті, ще раз, обласний центр зайнятості виступати таким інформаційним полем, куди може майбутній фахівець, а нині тільки абітурієнт, звернутися, щоб розуміти, що відбувається? Дивіться, не просто може, а ми реально в силу виконання своїх функцій, ми, напевно, єдина державна структура, яка аналізує ринок праці, яка, опитуючи роботодавців в різний спосіб, а ми комунікуємо, я б скажу, практично з усіма роботодавцями області, ми прогнозуємо короткострокову потребу і подальшу потребу на 2-3 роки. Як буде розвиватися ринок праці? Ми це бачимо. І завдяки нашій інформації всі, маючи її до неї доступ, можуть просто спрогнозувати, проаналізувати і, знаєте, гнучко скоригувати свої, в тому числі, навчальні програми, в тому числі, знову ж таки, вернемося в ті чи інші спеціальності, які необхідні більше готувати. Ми аналізуємо і прогнозуємо ринок праці. І цією інформацією може скористатися будь-хто. Вона вільно відкрита, доступна на сайті обласного центру зайнятості, точно так само, як і усі актуальні вакансії, які є сьогодні. Я говорю про те, що заходьте на сайт обласного центру зайнятості, все є відкрито, інформація постійно оновлюється, актуальна. І, будь ласка, користуйтеся, аналізуйте для себе, як подальшому буде розвиватися, в тому числі, наш регіональний ринок в Волині. Які вакансії будуть змінюватися? Днями відбувалась ще одна, це вже міжнародна конференція, так, на якій, знову ж таки, були і ви запрошені, і там розглядалась регіональна модель. Там це формулювання «регіональна модель ринку праці». Що, ми розуміємо десь, що регіон від регіону відрізняється і в такій економічній площині, в секторах економіки, які більш розвинуті. Ясно, що це є більш промислові райони, у нас зараз ніби більш аграрний район, хоча в минулому він теж був і промисловим, зокрема. Час диктує, час змінює, але все ж таки, чим характерна оця регіональна модель волинського ринку праці? Насправді була організована Волинським національним університетом доволі таки хороша, на достойно високому рівні конференція економічного напрямку, де були різні представники, в тому числі голови громад, зокрема Нововолинської громади Борис Карпус був присутній, і представники інших роботодавців, потужних структур. Якраз важливо було почути на цій конференції, особливо для мене, не якусь теорію економічної моделі там чи регіональної економіки, а якраз через призму практики, через призму роботодавців, громад, чим живе, що потрібно і наскільки актуально. І знаєте, одне із таких головних, що прозвучало, що безумовно, кругом потрібні сьогодні робітники, професіонали своєї справи. Все це дійсно так. Ви повністю праві, що в нас сьогодні переважній більшості агросектор активно розвивається на Волині. У нас сьогодні будівництво дуже активно розвивається. Як дорожнє будівництво, точно так само житлове будівництво. І відповідно в цих галузях і сферах є потреба в доволі висококваліфікованих працівників. Але одним із головних прозвучало, що не те, що мене вразило, але напевно це так дійсно і є. Доволі слабка мотивація до праці.
Якось, знаєте, ми спостерігаємо, що і хочемо вірити, що ми доволі таки працьовитий народ, але насправді, маючи різні альтернативні якісь варіанти під заробітку, десь поїхати в Польщу, десь користуючись територіальною нашою близькістю і кордоном, різні, як кажуть, теми, варіанти і так далі, насправді підкреслюють от і голови громад, що люди недостатньо мотивовані безпосередньо йти на офіційну роботу і працювати на одному місці, в кабінеті, виконувати якісно, нормально офіційну роботу. От тут є, знаєте, якась така нотка тривоги. Тому що я скажу, доволі часто спілкуючись навіть з молодими людьми, от не зовсім розумію їхньої мотивації, але часто приходять і говорять, а знайдіть нам, будь ласка, роботу, таку, щоб нічого не робити, і мати заробітну плату $1000. Зрештою, якщо ви зачепили зараз тему цього регіонального характерного, регіональної особливості, того, що ми дійсно за півтори години можемо опинитись за кордоном і вже в іншому місті, і в іншому трошки світі з точки зору праці, то там точно такого немає, щоб ви нічого не робили. Тобто всі, хто побував хоча б один раз за кордоном на тій чи іншій тимчасовій хоча б роботі, не скажуть, що там можна нічого не робити. Тобто в цьому плані, мабуть, у нас нікого не хочу ображати, там ні працівників, ні роботодавців, але все ж таки, будемо відверті, у нас в цьому плані можна десь, легше відчувати себе в умовах роботи. Знаєте, це, напевно, десь якісь такі стереотипи і десь наші ментальності в свідомості. Адже чомусь, перетинаючи кордон, от елементарні приклади, ми ремінь безпеки відразу пристібаємо. І точно так само, повертаючись в Україну, ми його відстібаємо. Чому? Тому що ми десь розуміємо, що не ідеальна в нас законодавча система. На жаль, але це так є, не ідеальна судова система. І наші закони доволі часто, хто їх хоче, так і трактує, і один той ж закон може функціонувати і діяти і так, і так, і так. Інші цінності, інша дійсно модель життя і управління в європейців – Європейського Союзу, буквально через кордон. Тому доволі оці наші такі стереотипи, що туди поїхав, там, вибачте, відпахав, но заробив, а в Україну приїхав і десь розслаблено, не напрягаючись. Провів час і заодно ніби працював. Так, да, і постійно, знаєте, наше очікування, що хтось комусь повинен, хтось зобов'язаний, держава зобов'язана подбати. На жаль, європейці так не живуть, вони відповідальні самі за себе. Тому я точно скажу, що варіанти при однаковому навантаженні і тій самій інтенсивності роботи, виконуючи майже одну і ту ж саму роботу, можна мати, може трішки меншу заробітну плату в нас тут на місці, ніж там за кордоном. Просто варто змінити своє внутрішнє відношення, внутрішнє ставлення до виконання роботи. А в нас якось так, знаєте, якщо чим ти менше працюєш, тим ти, значить, більш чи модний, чи навіть не знаю, як сказати. Все ж таки, я думаю, що в нинішніх умовах молодь, про яку ми згадуємо сьогодні, і та, яка стає перед вибором спочатку, чому навчатись, а потім невдовзі де себе застосувати, все ж таки, я думаю, що вони, не треба зменшувати їхній світогляд, що вони не знають, що відбувається на ринку праці. Можливо, вони не завжди звертають увагу на інформацію від саме таких структур, як обласний центр зайнятості. Можливо, в таких структурах є трошки імідж такого чогось теж глобального, десь державного і, можливо, не актуального. Даруйте, є реалії, просто сприйняття. Можливо, ми з вами будемо ці стереотипи руйнувати активно, і я тільки за. Але як воно є? З іншого боку, інформації в мережі чимало, і агенцій, і рекрутингових, і тих, які працевлаштовують і за кордоном, і не тільки. А систем навчань вже скільки, то просто зараз це, здається, цілий вибух відбувся. Це наслідок пандемії, такого застою в усіх. Цим скористались, можливо, в гарному сенсі цього слова,
Ті, хто пропонує навчальні програми, швидкі, на цьому так багато хто просто заробляє, але в цьому потоці є і реальність змінити професію і набути новий досвід і його вже швидко застосувати. Так що я зараз про оці зміни швидкі, наскільки ви встигаєте за ними, бо зараз дійсно дуже динамічно змінюється ринок праці з точки зору і пропозиції, і набору тих фахівців, які з'являються. Вся швидкість змін, я переконаний, вона пов'язана лише з тим, що ми сьогодні маємо просто неймовірний доступ до інформації. Сьогодні, щоб отримати будь-яку інформацію, не потрібно чекати, не потрібно йти в бібліотеку, не потрібно читати підручники, виписувати і все решту. Сьогодні будь-яка інформація в інтернеті, Google, YouTube. 2 секунди, і ви маєте доступ до всієї інформації. Тому завдяки швидкості обертання інформації змінюється весь світ на дуже динамічно, швидко. Одні професії появляються, інші зникають, і спосіб життя змінюється, а карантин він ще більш пришвидшив, дав такі, прискорення для переоцінки цінностей, для адаптації в іншому середовищі. І в тому числі молодь, як на мене, просто вона зобов'язана просто реагувати максимально гнучко і швидко на всі виклики, на всі зміни. Але, на жаль, я спостерігаю, що сьогодні молодь живе завдяки соціальним мережам в якомусь такому трошки віртуальному, відірваному, ідеальному світі. В соціальних мережах красиві фотографії, гарні тексти і хороші картинки і так далі. От воно трошки заспокоює молодь і відриває від тих реальностей, суворих буднів, які є. Я про те, що молодь, маючи сьогодні доступ до інформації, просто зобов'язана його використовувати. Сьогодні не потрібно вже повноцінно, не те, що не потрібно, але не обов'язково сьогодні, для того, щоб себе реалізувати на ринку праці, безпосередньо йти, там важко здобувати освіту, професію і так далі. Проходячи сьогодні курси, сьогодні маса величезна просто різного роду онлайн-навчання, самостійних безкоштовних курсів. Сьогодні можна здобути навички, сьогодні можна здобути певні вміння і себе реалізовувати. Світ от настільки змінюється, що сьогодні, подивіться, що є дійсно навколо нас. Кожен, хто, кажуть, не лінивий, то той себе точно і знайде і реалізує. Тут важливо просто, я більш ніж переконаний, ніколи не опускати руки, а брати і себе реалізовувати, шукати, творити, навчати, вивчати себе. Доступу до інформації безліч. Я не можу не запитати, все ж таки, конкретніше, які замовлення або ж які спеціальності іноді виникають, що потребують такого особливого пошуку? Ви говорите про вакансії? Так, вакансії. Загалом наша гордість – це те, що ми фактично з дня в день, з місяця в місяць, не дивлячись на всі карантинні складнощі, ми показуємо динаміку збільшення кількості вакансій. Якщо ще зовсім недавно ми з вами говорили про 1500 вакансій в базі вакансій, то сьогодні ми маємо вже 2700. Більше того, є навіть унікальні вакансії, які доволі такі цікаві і повсякдень їх не побачиш. Такі як клеєвар, каменотес, маркшейдер. Я вже готовий почути від вас про те, що є замовлення на настройщика роялів там чи інших музичних. Я скажу, ви праві, є такі настройщик роялів та піаніно. Є така потреба, сьогодні шукають такого спеціаліста. Я не зовсім, правда, знаю, чи зможемо ми знайти серед категорії безробітних, але ми точно дану вакансію публікуємо у Фейсбуці, в усіх інших наших відкритих доступах, де ми можемо розмістити вакансію. Я впевнений, що люди, які є творчі, які є з розумінням музичних як інструментів, то вони себе знайдуть і зацікавляться даною вакансією. В коридорах Волинського обласного центру зайнятості можна побачити таку експозицію дитячих малюнків. Ми часто говоримо, що діти – наше майбутнє, але, зокрема, це потенційні потім клієнти центру зайнятості, мабуть, так. Наскільки важливо змінити психологію дітей вже на цьому рівні, щоб вони розуміли, що працевлаштування – це теж такий професійний процес, а не просто за потребою? Для нас дуже, і особливо, і тепле робота завжди з дітьми. І от ці малюнки, вони носять свою певну енергетику, адже ми, проводячи різного роду профорієнтаційні заходи, хочемо
як перше, дати можливість дитині зрозуміти і в вигляді малюнка побачити, намалювати і представити, ким він себе хоче, ким хоче бути в дорослому віці, яку професію він хоче обрати і як він уявляє ту чи іншу професію. Адже, говорячи сьогодні там про пожежника, то всі класично розуміють вогонь і пожежний автомобіль. Але є ж багато іншої там глибини професії. Тому з дітьми постійно працюємо, адже чим раніше ми будемо дітям розказувати про ті чи інші професії, тим легше їм буде вже обирати, коли вони постануть перед вибором по закінченню школи. Ну, але вертаючись до початку нашої розмови, все ж таки ми завітали до вас сьогодні сюди, в Волинський обласний центр зайнятості, про який, чесно кажучи, більше говорили, ніж бачили насправді. Тут координаційний центр, або його можна назвати центральним офісом, філії є по області, є міський центр зайнятості, який, власне, і є тим, куди приходять люди. Сюди відвідувачі не йдуть. Волинський обласний центр зайнятості, як обласний апарат, фактично є таким місточком, посередником між Державним центром зайнятості в Києві, ну і безпосередньо наші філії тут на місці. Наше головне завдання працівників, які в Волинському обласному, от безпосередньо у нас тут в приміщенні, це підтримка, консультації, надання методичних рекомендацій, контроль в тому числі за безпосереднім наданням соціальних послуг на місцях. У нас є 16 філій по області і дві юридичних особи – це Ковельський міськрайонний центр зайнятості і Луцький міський. Вони безпосередньо здійснюють обслуговування клієнтів. До них приходять на облік, приходять на семінари, тренінги, відвідування. Спеціалісти, кар'єрні радники надають консультації, роботодавці і так далі. А в нас же ж в обласному ми теж можемо консультувати, розказувати, підказувати і так далі, але безпосереднього обслуговування в нас немає в обласному центрі зайнятості. Тому саме обслуговування звертайтеся в філії, звертайтеся на місця до центрів зайнятості, але якщо потрібна консультація, у нас є телефон гарячої лінії, яка безпосередньо функціонує в обласному центрі зайнятості, яка дасть відповіді на усі найбільш важливі потрібні запитання. В тому числі ми тут повністю адмініструємо весь інформаційний ресурс, наповнення сайту, ведення сторінки Facebook. Ми присутні в Телеграм-канал маємо, чат-бот маємо, ми присутні LinkedIn, YouTube-канал, тобто це вже йде безпосередня така комунікація через засоби масової інформації з обласного апарату. От в такий спосіб десь побудована наша модель, але я скажу, що ми є сучасна сервісна служба, яка точно надасть висококваліфіковані професійні послуги на місцях. Постараємося, звичайно, задовольнити кожного потребу в пошуку роботи. Чому постараємося? Бо не все ідеально, в кожного є свої потреби, свої вимоги, цінності. І точно так само вакансії не завжди є ідеально, які підходять тій чи іншій людині. Але наше головне завдання якраз звести людину і роботодавця. Задовольнити роботодавця в пошуку працівника і точно так само людині допомогти знайти роботу. Не вкотре ми спілкуємось в контексті того, щоб поінформувати вас, шановні глядачі, про стрімкі зміни на ринку праці, які дійсно відбуваються незалежно від того, хочемо ми цього чи ні. Сьогодні ми спілкувалися з директором Волинського обласного центру зайнятості Романом Романюком. Наша зустріч точно не остання. Сьогодні вона була особливою, тому що ми безпосередньо побували в стінах центру зайнятості на Волині. Всім гарного працевлаштування, ну і дякуємо за увагу. На все добре.